Є фраза, яку росіяни дуже люблять писати на білбордах тимчасово окупованих міст півдня України. І ця фраза «Росія здесь навсегда». Дніпропетровську, Запорізьку, Одеську, Херсонську області вони називають Новоросією і вважають, що це ісконно руські землі. За версією росіян, все, що є на півдні України, було створено імператрицею Катериною II у XVIII столітті, а відтак має повернутися до Росії. Та насправді це не більше, ніж звичайна історична пропаганда. Сьогодні ми розкриємо грандіозну махінацію під назвою «Проєкт Новоросія», яку Російська імперія провернула більше 200 років тому. Ми крок за кроком відтворимо справжню історію українського півдня та з'ясуємо, як саме росіяни намагалися присвоїти ці землі собі. Кажуть, що історія – це лише про минуле. Можливо, це і працює для якихось країн, які не межують з Росією. А для тих, які мають із неї кордони, історія стає небезпечним сьогоденням. Від самого початку повномасштабного вторгнення місто Херсон на півдні України майже рік перебувало в окупації. І окупанти кидали там людей до в'язниці просто за українську символіку чи навіть за проукраїнський погляд. Зараз я зустрінусь з істориком, який опинився у в'язниці за ось цю книжку. Він її якраз і написав. Це книжка про українських козаків. Пане Олексію, вітаю. Мої вітання. Акімага. Олексій Паталах – відомий дослідник історії півдня України. Він займається реконструкцією козаччини і володіє унікальним старовинним шрифтом – козацьким скорописом. Та коли росіяни навесні 2022-го окупували частину півдня, його захоплення зіграло проти нього. В будинок, де мешкає історик, увірвалися озброєні люди в масках. Це була група антитерор. Я впізнав потім їх за шевронами. Ага. Антитерор – це ФСБшна група, така група захоплення. Там їх було чи 5, чи 6 чоловік. Наскок був раптовий. І взяли мене, я вже спускався, я мав іти робити базар. І мене просто на сходовому майданчику затримали. В під'їзді. Спитали мене прізвище, ім'я по батькові і паспорт. Ага, ти нам і нужен. Тобто це було цільове, це не облава там на всіх підряд, а саме цільове було. Чому взагалі ви стали цікаві росіянам? Ви як історик, що вони від вас хотіли? Коли мене привезли на підвал уже, і коли до мене вперше прийшов, як потім з'ясував, я це був начальник ротації, отже, для них я певну цінність являв, він сказав: ти знаєш, за що тебе сюди привезли? Я йому відповідаю: ну, чесно говоря, без малейшего понятия. Один писатель-историк опаснее роты солдат, потому что такие, как ты, своими книгами отравляют умы. Олексій місяць проведе у камері майже без їжі та води. І кожен день його будуть водити на допити і погрожувати розстрілом, якщо він не піде на співпрацю. Під тиском він, зрештою, дає інтерв'ю російському телебаченню, що нібито підтримує Росію в її зазіханнях на українські землі. Та цього було замало. Історику роблять нову пропозицію, від якої не можна відмовитись. Він має написати пропагандистські статті на тему історії півдня України. Чекайте, я не зрозумів. Тобто вони хотіли, щоб я там написав цикл статей по історії Херсона. Але з такого проросійського погляду? Напиши о том, що от Херсон – русський город, туди-сюди. Я кажу, я напишу чисту історію. Чистые факты. Никакой идеологии, тому що я кажу так, ідеологія – діло пропагандистів. Я історик. Слухайте, ну ваша історія, ваша розповідь свідчить про те, що глобально минуле і історія для них є дуже важливим фактором. Іменно.
Як ви думаєте, що зробили росіяни перед відступом із Херсона в листопаді 2022-го? В них було обмаль часу. Вояки поспіхом кидали свою техніку, але попри ризики, вони виділили сотні габаритних фур, щоб вивезти унікальні історичні документи Херсонського краєзнавчого музею і Державного архіву Херсона. Якщо подивитися зараз, що роблять окупанти на територіях окупованих, заходять вони в школу, що вони роблять? Вони зразу спалюють підручники історії України перш за все, тому що вони вбачають в цьому небезпеку. Ну окей, давайте на секунду повіримо, що південь України і дійсно ісконно руська земля. І до приходу Росії тут не було нічого. Але що нам каже археологія? Український південь, друзі, був частиною античного світу. Просто уявіть собі, вже в 6 столітті до нашої ери, а це 2600 років тому, тут оселяються греки. Руїни грецької колонії Ольвія, це сучасна Миколаївська область, сьогодні є найстарішим діючим місцем розкопок в Україні. Розкопки там тривають вже 120 років. Якраз неподалік Ольвії було знайдено найвідомішу античну реліквію України – скульптуру Ліокса. На цій скульптурі, за однією з версій, зображена представниця легендарного племені войовничих жінок-амазонок. Уявляєте собі? Щоправда, цю скульптуру викрили росіяни у 2022 році під час окупації Херсону. В Одеській області існувала і інша антична грецька колонія – Тіра. Це неподалік Акерманської фортеці у Білгород-Дністровському. Мешканці Тіри, як свідчать археологічні знахідки, були дуже схожі на сучасних українців. Вони вирощували пшеницю і просо і за рахунок цього піднімали свою економіку. Є античні знахідки і на території сучасної Одеси. Причому розкопки там проводили просто в самісінькому центрі міста на Приморському бульварі. Отже, навіть у давні часи ця територія була заселеною. А тепер давайте промотаємо на 1,5 тисячоліття вперед і подивимося, хто жив на цих землях за середньовіччя. Можливо, у середніх віках ми знайдемо тут росіян, точніше московитів, як їх тоді називали. Друзі, ми приїхали до Парижу і зараз перебуваємо на території Національної бібліотеки Франції. Це одне з найбільших сховищ книг і древніх манускриптів в усьому світі. Нас тут цікавить середньовічна мапа, завдяки якій ми можемо дізнатися, які міста існували на півдні України вже у 12 столітті. У бібліотеці ми зустрічаємося з авторитетним знавцем середньовічних мап світу, французьким істориком Жан-Шарлем Дюссеном. Мсьє Дюссен, що це за мапа? Це великий середньовічний атлас світу, який складається із 70 окремих частин. Україні присвячені 3 з них. Мапу в 12 столітті створив арабський мандрівник і географ Мухаммад Аль-Ідрісі на замовлення сицилійського короля Рожера II. Щоб зробити це, йому знадобилося аж 15 років. Спочатку інформатори Аль-Ідрісі мандрували світом і збирали дані про далекі землі. Потім він об'єднав отриману інформацію зі знаннями грецьких, арабських і скандинавських картографів. І в результаті створив найдокладніший атлас середньовіччя – Табула Рожеріана або Книга Рожера. Перед вами карта південної частини України, створена Аль-Ідрісі, з частиною Чорного моря, а також з 3 важливими річками – Дунаєм, Дністром і Дніпром. Ви можете побачити тут Київ. Ось тут можна побачити місто Канів. Канів? Так. І його можна прочитати Канава. Ага. І це сьогодні Канів.
Канів, друзі, наш Канів під Києвом. Просто неймовірно. Це місце розташування Херсона, сучасного Херсона. Це місце розташування сучасної Одеси. І ось Переяслав. Сам Ідрісі намалював цю карту в 12 столітті. Це тисячі років тому. Уявляєте, з тих часів ця мапа дійшла до нас в абсолютно неймовірному кольорі, повністю збереженому стані. І це велике щастя, що ми можемо працювати з таким цінним артефактом. Мапа Аль-Ідрісі свідчить, київські князі у 10-13 століттях будували населені пункти біля берегів Дніпра. Таким чином вони контролювали найбільший торговельний шлях того часу в Європі – шлях із варяг у греків, що проходив уздовж Дніпра між Чорним і Балтійським морями. Цим шляхом масово ходили каравани з великою кількістю товарів. Місто Київ, столиця Русі, збагатилося саме за рахунок торгівлі. А тепер спустимося нижче і побачимо, що 1000 років тому наш південь не був пусткою. Тут розташовано місто Олеща. Місто було добре відоме у візантійських джерелах, а пізніше в генуезьких та італійських джерелах місто Олеща згадується як важливий порт, куди проходили товари та купці. Воно було портом, тобто воно реально відігравало значну роль в ті часи. Так, справді, починаючи з 10 століття, купці спускалися по Дніпру на човнах або пішки, коли Дніпро був несудноплавним, і зрештою, коли купці прибували до моря, їм доводилося перетинати Дніпро та переправу. Переправа відбувалася на місці, де було Олеща, навпроти нинішнього Херсона. Можна зробити висновок, що в принципі якраз це місто і було південним форпостом Київської Русі в ті часи. Друзі, бачите, це насправді дивовижно. Я думаю, що ви пам'ятаєте це відео, коли до Путіна прийшов якийсь історик, і вони дивилися там на мапу 18 століття, здається, і Путін питав, де тут Київ, де тут Україна? І от велике питання, коли ми бачимо карту 12 століття, де тут Москва? Пізніше, у 16-17 століттях, на землях сучасної Запорізької та частково Дніпропетровської областей, які тоді належали польсько-литовській державі, зароджується нове організоване життя. Якщо степ – територія виживання з обмеженими запасами води, їжі та будівельних матеріалів, то поруч зі степом була зовсім інша унікальна територія – Великий Луг. Це річкові плавні, острови серед очерету зі своєю неповторною екосистемою. Тут водилися рідкісні види тварин та птахів. Саме тут знаходилося гігантське нерестилище риби осетрових порід і одне з найбільших у світі місць нересту чорної ікри. Серед цих природних щедрот, які тоді були майже безлюдними, і оселилося українське військове братство – Запорозькі козаки, які утворили свою республіку – Запорізьку Січ. На півдні України проживало менше 1 мільйона людей, і це були в основному козаки. Да? І невелика частка татар, турків. Козаки жили своїм життям, у них був певна економічна організація, вони займалися торгівлею, це були вільні люди. На території Великого Лугу козаки будували укріплену січ, де жили, проводили військові наради і готувалися до походів. Але місце дислокації січей постійно змінювалося. Всього їх у Лузі за 300 років козацтва було 8, від першої Хортицької і до останньої – Нової Січі. Своїх лідерів, кошових отаманів, гетьманів і старшину козаки вибирали шляхом голосування на Січовому майдані. Україна – це одна із небагатьох країн у світі, де дійсно були демократичні устої. Коли французи приїжджали сюди і бачили, що є така умовна рівність, потенційно будь-який козак може бути обраний на гетьмана. Такої, щоб виборності влади ми не бачимо практично ніде тоді в Європі. Переважно це все монархічні країни, де влада передається у спадок від батька та сина. Відомі різні версії, ким козаки були насправді. Селяни, які втікали від панщини на південь. Ця версія дуже розповсюджена, але через свою класовість скидається на радянський міф. Проте більшість сучасних українських істориків схиляються до іншої версії.
перші козацькі лідери, такі як Предславлян Коронський або Бернард Претвіч, були воїнами знатного роду, які перебували на службі у польських монархів і разом із іншими вояками шляхетського походження охороняли кордони польського королівства від нападів кримських татар. І це дуже схоже на те, як жили середньовічні лицарі Європи. Чи можна сказати, що запорізькі козаки – це по факту орден, який діяв на півдні? Так, це лицарський християнський орден. Кошовий – це фактично як магістр. Ага. Він повинен тримати целібат, як і вся інша старшина. Угу. Тобто фактично керують ченці в миру, ченці-воїни. Угу. На Запорозькій Січі. Їм чітко підпорядковані всі інші прошарки козацтва. Тим часом південно-західніше від Запорізької Січі існував зовсім інший світ. Причорноморські землі тоді формально належали могутній Османській імперії, але по факту правили на цих землях їхні союзники – Кримське ханство. Територія Кримського ханства охоплювала землі сучасних Херсонської та Одеської областей. Саме тут, наприкінці 17 століття, виникає ханська Україна. Сама ця назва, друзі, ханська Україна, дуже цікава. Але що це таке? Зараз я зустрінуся з істориком Олександром Середою і розпитаю про все це. Олександре, вітаю. Вітаю вас. Ми зустрілися на козацькому цвинтарі, але розпитати я хотів про ханську Україну. Як це все пов'язано? Цвинтар – це є той маркер українців-козаків, які тут мешкали в цьому регіоні. А власне, маркер, який показує розселення українців за османської доби в цьому регіоні. Але як на османській землі опинилися козацькі поселення? Насправді це лише частина турецько-татарського півдня, яку масово у ті часи заселяли не-мусульмани різних національностей. Відбувається велике накопичення, власне, не-мусульман. Переселяються масово козаки-запорожці саме Запорізької Січі, українці з Поділля, молдавани, власне, з Молдови, болгари з внутрішніх територій так само на цю територію переселяються. То ми можемо уявити, наскільки тут найбільш ліберальніший був устрій. Порівняно з кріпосницькою Росією, чи порівняно з польською панщиною, чи з тою боярською владою в Молдові. Османська держава взагалі в 17-18 сторіччя, як і раніше, вона складалася більше з немусульманського населення. Православні, католики, іудеї, вони більшість населення утворювали в Османській державі. Чому? Саме тому, що з немусульманського населення більше можна було взяти податків. Був такий податок джиз'є. Це податок з немусульман, наприклад, ханська Україна, для суто християнської громади. Для того, щоб в цьому регіоні переважно мешкали тільки християни. Це вся північна частина Одеської області. Але козаки, як ви бачите, були і по іншим місцям розселені. Переважно по водоймам, це причорноморські лімани. З чим це було пов'язано? Козаки в своїй господарській діяльності, переселяючись на ці землі, переважно були рибалками. І цей фактор рибальства для них був дуже важливий. Ганщина, як в народі називали ханську Україну, була одним із ключових регіонів для економіки Османської імперії. Українці тут вирощували зерно, випарювали сіль, ловили рибу і виготовляли хмільні напої та іншу продукцію. Потім її переправляли до Стамбула через місцеві порти, такі як хлібні гавані Аккерман, який тепер відомий як Білгород-Дністровський, та Аджидере, сучасний Овідіополь. На території ханської України козаки і кримські татари жили поруч протягом 110 років. І взагалі, розумієте, от ти дивишся, це ж наш південь, правильно? Так, наш так, південь звичайно. український. І ти розумієш, що це мова йде про 18 століття. Так. І тут його населяють, переважно, кримські татари, українці. От де тут росіяни? Росіяни, практично немає. Тобто можна говорити про те, що ця територія абсолютно чужою для них була, правильно? Так, звичайно.
Ми досліджуємо історію українського півдня, і вона зовсім не така, як десятиліттями розповідали росіяни. У Франції ми бачили старовинну мапу, на якій вже у 12 столітті до територій середньовічної України входили такі міста на півдні, як Олеща. І дізналися, що ще до анексії Росією цих земель на території сучасної Одещини вже існувала ханська Україна. І це лише маленька частина справжніх фактів про історію, яку намагається знищити Росія. Наступна хвиля заселення півдня козаками відбувається за часів гетьмана Івана Мазепи на початку 18 століття. Але щоб зрозуміти, як це сталося, потрібно трохи пояснити контекст. Отже, 1708 рік триває північна війна між Московією та Швецією. Шведські війська підходять до України. Гетьманська держава в ті часи у союзі з московським царем, але коли він по факту зраджує Мазепу і відмовляється надати військову підтримку для захисту українських земель, Мазепі, аби врятувати державу, не лишається нічого іншого, як укласти союз зі шведами. Вирішальною у цьому протистоянні була Полтавська битва. Союзники, шведи та козаки, її програли і були змушені відступати на південь. Петро І відправляє свого фаворита, князя Меншикова, в погоню за шведсько-українськими військами. Цар призначає нагороду – 100 тисяч золотом за голову Івана Мазепи. Союзники тим часом просуваються до османських земель, розраховуючи на протекторат турецького султана Ахмеда III. Вони вирушили через причорноморські степи і просувалися вздовж берега моря. До речі, на мапах на шкільних неправильно показано їх шлях. Вони йшли саме вздовж моря, а далі вже в районі теперішньої Одеси повернули на Бендери. Тут цікаво, що в цей час, після Очакова, в них не було вже в нестачі в продовольстві, і в них не було в нестачі всіх припасів, бо за свідченням шведських офіцерів їх усім забезпечували татари. Тобто цілий такий пересувний базар. Діставшись турецької фортеці Бендери, козацько-шведське військо з дозволу султана розбило табір у передмісті. Гетьману Мазепі через поганий стан здоров'я навіть виділили окремий будинок. В передмісті Бендер-Варниці Іван Степанович Мазепа упокоївся, так, власне, від старості, від, звичайно, горя, яке він переніс в останні роки свого життя. На наступник Мазепи гетьман Пилип Орлик і козацька старшина залишаються на османських землях. По факту це був перший в історії український уряд в еміграції. 2 роки Орлик і Карл XII тиснули на Ахмеда III, щоб той підтримав їх у війні з Москвою. Вони хотіли взяти реванш. І це дало результат. 9 листопада 1710 року султан Ахмед III оголошує війну Петру І. Через рік Пилип Орлик і союзник османів кримський хан Девлет Герай II підписують Каїрський договір. В ньому є пункт про спільну боротьбу за незалежність Гетьманщини від Московії. Вже зовсім скоро козаки матимуть реальний шанс звільнити свою країну. Їм вдасться загнати Петра І у смертельну пастку. Я впевнений, що ви не чули про цю історію. Інформація про ці маловідомі події зберігається у Швеції. Друзі, зараз ми перебуваємо в Державному архіві Швеції і працюємо тут з дослідницею Мариною Тратнер. Марина знаходить в цьому архіві просто унікальні документи про історію України. Насправді, ці документи ніколи не досліджували українські науковці, а росіяни взагалі намагалися приховати сам факт існування цих документів. Марина, про що, власне, йдеться і як вся ця історія пов'язана з історією нашого українського півдня? Ці події відбувалися після Полтавської битви. Петро І був дуже переповнений закоханістю до себе. Тож армія московитів, фактично та, яка брала участь у Полтавській битві, вона йшла через південь України на Молдову. Царська армія палила села, катувала українців. І зрештою вони були такі впевнені у своїй перемозі, що навіть не взяли достатньо провіанту
В історії цей похід Петра І називається Пруцьким. Московський цар сподівався вирішити одразу два важливих питання. По-перше, ліквідувати Орлика і Карла XII, щоб остаточно позбутися шведсько-української загрози. І, по-друге, перемогти їхнього союзника османську армію і отримати вихід до Чорного моря, захопивши османські землі на півдні. Петро І був настільки упевнений у перемозі, що особисто очолив похід, запросивши із собою дружину Катерину. Біля річки Прут на території сучасної Молдови 8 липня 1711 року починається Пруцька битва, яка за значенням не поступалася Полтавській. Та на відміну від Полтавської, Пруцька склалася для російського царя зовсім не так вдало. Петро І опинився в повному оточенні. Ми намагалися дізнатися про кількість його армій. В декількох джерелах повідомляється, що у нього була армія з приблизно 60 тисяч військових. І коли вони побачили, що вони програють, у них почалася паніка. Вони спробували залишити табір, але не вийшло. Тут ми бачимо план оточення армії московитів. Табір московитів був повністю відрізаний від провіанту і води. Ага. Це збільшення ось ця, правильно? Так, це воно збільшено тут. Тут намет, військовий намет царя. Це намет Петра. Тут знаходився Потоцький, який обстрілював разом з турецькою армією московитів. А тут палачин Києва і козаки. Тобто тут була знищена вщент армія московитів. У них не було провіанту, у них не було води. І коли вони намагалися підійти до води, їх обстрілювали. Слухай, ну дивись, дійсно, вони, бачиш, в цілковитому оточенні навколо просто... І що робить Петро І? Петро І благає тричі про капітуляцію. Його ігнорують і обстрілюють. Їхні коні їли гілки, там почалися хвороби, сморід. Їх вже не треба було навіть обстрілювати. Вони б здались просто ті, які там залишилися, вижили в тому таборі. Все йшло до того, що російський цар не тільки програє Пруцьку битву, але й потрапить у полон або навіть загине. Це без перебільшення був історичний момент, коли на карту поставлено усе. Ми знайшли документи військової канцелярії Карла XII. Чому цей документ важливий? Тому що в цьому документі шведський король зобов'язувався не завершувати священної війни до тих пір, допоки вся Україна повністю в усіх своїх правах і свободах не буде зуповні відновлена. Бачите, друзі, ось це найважливіший момент. Якщо простою мовою, то Швеція буде допомагати Україні, поки Україна не стане знову повністю незалежною вільною країною від Москви. Отже, ще у 1711-му Петро І опиняється за крок до смерті, а у козацької України з'являється історичний шанс здобути незалежність. Але чому цього не сталося? Щоб врятуватись, Петро І відправляє канцлера Петра Шафірова з білим прапором домовлятися з великим візиром Османської імперії Балтаджі Мехмед Пашою. Російський цар був готовий на будь-що, аби йому дали просто покинути поле битви живим. По факту це був як хабар, чи спроба домовитись? Так. Це був хабар. У Великого візиря, до речі, не було повноважень на те, щоб взагалі проводити ці мирні переговори. У нього були тільки повноваження прийняти поразку або капітуляцію. Засичити поразку або капітуляцію. А він що? А він йому сказав, типу, окей, ти вільний чи як? Ні, зараз слухайте. Отут цитата з документу про хабар. Якщо б у Великого візира вистачило б терпіння на кілька діб, то він, цар, разом з усією своєю армією або помер би з голоду, тому що протягом 2 діб вони не отримали жодної їжі, або за власним бажанням він перейшов би на бік ворога як полонений. Але цього не сталося. В листі пишуть, що жадібність візира, який не зміг встояти перед 100 тисячма дукатів або 5 мільйонами, як кажуть інші, які цар йому дав, через те, що цар був повністю переможений у бою і голодом, і невдачею, і хворобою. Візир дозволив йому вислизнути з оточення. Петро І погодився, як на карт-бланш, на всі умови. Він погодився звільнити Україну від своєї армії
і визнати незалежність України від Московії. Ага. Тут ми бачимо документ, перепис мирного трактату, Пруцького мирного договору. І що тут написано? Цар зобов'язується звільнити Польщу від своєї армії, а також не проявляти зла на козаків і запорозьких козаків. І не втручатися в справи козаків і Польщі, а також у справи тих козаків, які співпрацюють з Девлетом Гиреєм. З Кримським ханом. Так, так. Слухай, як цікаво. Тобто це оригінальна стаття Пруцького мирного договору. Це статті, перепис. Статті, да, про які домовились з самого початку. Так. По суті, це значить, що Петро І повинен був відмовитися від впливу на правобережну Україну, а також на Запорізьку Січ і Лівобережжя. Але що відбувається? Тільки він залишає оточення, виїжджає з того поля битви, він наказує своїм міністрам повідомити інші країни про свою тріумфальну перемогу над турками. Але ж він... Я розумію. Це пропаганда, яка казала біле на чорне, чорне на біле. Не думайте, що це почалося зараз. Ага. Путін продовжує традиції Петра І. З нічого робити перемоги. Це просто неймовірно. Переможно відступили, розумієте? Це почалося так. тоді. Показати свої поразки як тріумф. Так. І це страшенно розлютило султана, і Карла XII, і козаків, і поляків, і всіх, хто брав участь у цих переговорах. Великого візира Балтаджі Мехмед Пашу за зраду і хабар від Петра І страчують за наказом султана. Та це вже не мало великого значення. Московитів змусили виплачувати знову данину кримського хану. Їм заборонили мати посла в Константинополі. І всі свої питання вони мали вирішувати виключно через кримського хана. Яка це тріумфальна перемога? Петро І почав виправляти статті Пруцького договору. Він не погоджувався виконати їх. І текст Пруцького мирного договору переписувався 5 разів. І султан, і Карл XII втомилися від того, що Петро І постійно надсилав нові умови і не виконував ті умови, на які він погодився, щоб врятувати своє життя. Тож, 14 вересня 1711 року Карл XII надсилає цього листа своєму представнику, екстраординарному посланцю Швеції у Константинополі Томасу Функу, в якому він чітко надає інструкції, що потрібно робити під час переговорів між султаном і Петром І. І це дуже цікавий лист, я зараз тобі покажу. Водночас він має наполягати на тому, щоб ця стаття, яка затверджує свободу України і всіх запорожців, негайно ж і повністю стала чинною, щоб таким чином вся Україна і військо Запорозьке в повному обсязі отримала давні свободи і вольності, а також отримали власність землею у своїх давніх кордонах під керівництвом теперішнього гетьмана Пилипа Орлика. Так, щоб народ, який описаний вище, одразу ж отримав статус незалежної держави і більше ніколи і жодним чином не був під послухом царя чи його протекцією. Це просто якийсь переворот свідомості, чесно. Розумієш? Тому що це початок 18 століття. І мова йде про те, що Україна має бути незалежною. Так. Це просто неймовірно. І що він робить, Петро І? Він відмовляється віддавати Україну. І він погрожує, що він знову піде війною на Константинополь. Через Україну. Так. Султан Ахмед III завагався. Він не хотів нової ескалації конфлікту, а тим паче війни з Росією. Тому погодився піти на компроміс із Петром І за рахунок козаків. У підсумку Петро І відмовляється від зазіхань на правобережну Україну та визнає юрисдикцію Османської імперії над запорозькими козаками. Але при цьому зберігає за собою вплив на Гетьманщину. Історичний шанс козаків позбутися агресора зі Сходу було втрачено. Ми бачимо обмеження прав козацтва, ми бачимо посилення
російського самодержавства на українських землях. Петро І принижив українців, вже намагався ліквідувати козацькі права, ліквідувати гетьманський лад. Після Пруцької битви частина козаків разом із Карлом XII і гетьманом Пилипом Орликом прямувала до Швеції. Інша частина перейшла під владу кримського хана та осіла на території ханської України. Під управлінням кошового отамана Костя Гордієнка вони створюють Олешківську Січ у Херсонській області, майже в тому місті, де колись було давньоруське Олеща. Проте через 25 років козакам починають приходити листи з російського двору. Козакам обіцяють повну реабілітацію та відновлення їхніх прав. Треба лише повернутися на свої запорізькі землі і визнати владу Російської імперії. Ці вмовляння в листах тривали півроку, аж поки козаки не погодилися. Насправді козаки навіть не підозрювали, що їхнє повернення – це частина російського плану. Вони думали, що повертають собі своє, але вже зовсім скоро почне працювати такий російський проект «Новоросія». І, власне, про все, що відбувалося в ті часи, ми зараз поговоримо з Максимом Остапенком. Він історик і археолог, і знається на козацькій темі. Максиме, вітаю вас. Вітаю, Яким. Козаки відходять на південь, але потім російська влада кличе їх назад. Тих козаків, які жили на півдні. І вони повертаються. І це, виглядає трохи дивно, тому що, по факту, для чого їм повертатися туди, куди кличе їх їхній ворог? Треба розуміти, що в 18 столітті козаки все одно відчували себе частиною великої України. І протягом десятиліть це відчуття воно посилювалося. Росія цим користувалася, і, відповідно, впливи мазепинців, тобто тих людей, які боролися проти Росії, стає все меншими і меншими. Після смерті Костя Гордієнка козаки, врешті-решт, приймають рішення повернутися під протекторат Російської імперії, яка контролювала на той момент всю Україну. І вони вертаються, що вони засновують нову Січ. Починається період нової Січі, починається період, з одного боку, економічного розквіту Козацької республіки, тому що в цей період економіка Січі була на найвищому рівні. Вони спиралися на вільну працю, вони спиралися на нову економічну форму, таку як зимівники. І ця форма дозволяла фактично створити повну економічну конкуренцію Російської імперії. Перший козацький зимівник, щось на кшталт ферми або ранчо, згадується польським королем Стефаном Баторієм у 16 столітті. А у 18 столітті їх було приблизно 9 тисяч, від найменших із однієї хати до великих господарств, де працювали та жили сотні людей, а господар був заможною людиною. Козаки займалися сільським господарством, розведенням худоби, рибальством і землеробством. З працівником укладали договір, платили грошима, худобою та одягом. І ця платня була вищою, ніж в кріпацькій Росії. Село Покровське, і поруч з ними розташовувалася Нова Січ. На мисі, який впадав в Дніпро, була обрана територія, яка надзвичайно велика, яка дозволяла розмістити дуже багато додаткових об'єктів. І фактично Січ 18 століття вона виглядала вже як повноцінне місто, в складі, основі якої був Кіш, де був Січовий майдан, стояла Січова церква, і по периметру розташовувалося 38 куренів і всі додаткові споруди, які були необхідні для куренів. Тобто кожен курінь – це фактично як окремий повноцінний військовий підрозділ. А поруч з Січою розташовувався Гасан-Базан або передмістя, величезне передмістя, торгове, ремісниче, де відбувалося економічне життя Січі. І тут перебували купці різних країн, тут перебували представництво торгівельні. Дуже круто. Воно дійсно дуже величезне. Величезне, але головна відміна Нової Січі полягала в тому, що над нею нависав Новосіченський ретраншемент. Тобто це була умова Російської імперії прибудувати до укріплень Січі обов'язкову російську фортецю, яка має контролювати Січ. Друзі, мені здається, це важливий момент. В цьому плані передається все бачення Росії щодо України. Тобто ви можете там собі щось мати, але завжди до вас буде зверху стояти щось, що буде вас контролювати, щоб ви, не дай Боже, там не надумали щось таке зробити.
1762 рік. Російський престол обіймає нова імператриця Катерина II. Вона продовжує агресивну політику Петра І та наприкінці 1760-х провокує війну з Османською імперією за землі Причорномор'я. Дивує те, що на її боці виступають і запорозькі козаки на чолі з кошовим атаманом Петром Калнишевським, якому тоді було вже 80 років. Власне, чому Калнишевський хотів воювати проти Османської імперії? Калнишевський виконував ті задачі, які він отримував з імперії, якій він служив. Так чи інакше, треба розуміти, що після 1734 року військо Запорозьке воно стало частиною, в тому числі повноцінно російських військ. І вони не могли мати вже на той момент власну якусь військову стратегію, тактику. Вони працювали саме в зв'язці з військами Російської імперії, яка вела постійні війни з Османською імперією. Завдяки своїй потужній кавалерії та флоту козаки допомагають Російській імперії перемогти у війні 1768-1774 років. За її результатами Османська імперія змушена погодитися з тим, що Росія здобуває право мати свій флот на Чорному морі. А сама Туреччина втрачає вплив на Кримське ханство. Крим в цей момент формально отримує повну незалежність, щоправда, ненадовго. В ході тих же перемовин росіяни наполягають, що південь України, а саме частини сучасних Одеської, Миколаївської та Херсонської областей, також повинно бути звільнено від османів. І, власне, Російська імперія наполягала на тому, що Кримське ханство тут господарювало на цих землях. Османська держава надала документи і показала, що з самого початку існування османів на цих теренах ці землі були включені у склад Османської держави. А Кримське ханство володіло цією землею на, скажімо, правах орендаря. Виходить, що Османська імперія не сильно хотіла віддавати ці землі. Звичайно, в 18 сторіччі вона не хотіла віддавати ці землі, бо це була житниця Османської держави. Бо Османська держава, як і Кримське ханство, звичайно, постійно шукала джерела фінансування, звичайно, війська передусім. Цей регіон, в цьому сенсі, він був дуже вигідний. Втратити цю територію для Османської держави – це означало втрата зернового забезпечення Стамбулу. І, очевидно, це пояснює, чому Росія хотіла накласти лапу на все Звичайно. це. Тому що це передусім про збіжжя, про гроші і про ресурси. Звичайно. Початок червня 1775 року. На Січі більшість козаків після завершення війни роз'їхалася по зимівниках. Тим часом приблизно 10 тисяч російських військ під командуванням генерала Петра Текелія повертаються з османського походу. Вони йдуть нібито до своєї фортеці за 2 кілометри від Нової Січі. Росіяни спочатку не виказували якоїсь, не виявляли ворожнечі. Просто раптово оточили Січ. Калнишевський запустив їх всередину самої Січі. Вони там вільно ходили по куренях. І старшину запросили спочатку навіть пригостили обідом Текелія, все, як приймали гостей. Бо думали, продовжуватиметься війна з турками, мабуть, новий похід буде спільний. І тут же їх заарештували. І тут же роззброїли запорожців, тому що вже російські війська повністю увійшли в Січ і вже фактично опанували гармати. Це стало сигналом для грабунку. Росіяни увірвалися до церкви і почали обдирати коштовні ризи та золоті медалі з ікон. Вирубали сокирами срібні царські врата. Друзі, ми насправді зараз знаходимося в дуже символічному місці на території Мамаєвої Слободи, тому що тут ось ця церква, я так розумію, це копія тієї церкви, яка якраз стояла посередині Нової Січі, яка також була знищена. Саме так, було знищено іконостас, було знищено багато речей, які або вивезені, або вкрадені, які перебували в церкві. І, власне, ця наруга на церкву, вона болісно відгукується до сьогодення в пам'яті українців. Калнишевський в результаті чого отримав 25 років в кам'яному мішку в Соловецькому монастирі.
Про справжні причини ліквідації Запорізької Січі свідчить маніфест, виданий Катериною II через 2 місяці. Заводя собственное хлебопашество, расторгали они тем самым основание зависимости их от нашего престола и помышляли, конечно, составить из себя посреди Отечества область совершенно независимую под собственним своїм неістовим управлінням. Тобто це фактично політичний маніфест, яким Росія підтверджує, що запорозькі козаки мали політичну спроможність створити незалежну державу. Про це постійно мріяли і створювали і політичну, і в тому числі економічну противагу Російської імперії. Тому що оцей момент, що ви прочитали, він просто він вражає. Розторгали вони тим саме основання зависимості їх від престола нашого. Тобто мова йде про незалежність. Катерина II, вона не могла на імперському рівні пробачити українцям і запорозьким козакам можливість і взагалі уявлення про те, що Україна може колись стати незалежною державою. Однозначно. І чим закінчується цей маніфест? Нет теперь более Сечи Запорожской в политическом ее уродстве, следовательно же и казака всего имени, места жилища и угодья тамошние оставляем мы для полезных жителей, перечисляя их по способности к Новороссийской губернии. Тобто ця фраза є фактично повноцінним стартом проєкту Новоросії. Новоросією Катерина II називає губернію, яку вона утворює на півдні України, як і на місці Запорізької Січі. Звісно, що попередню історію цих земель потрібно було стерти. Вона хотіла зрівнятися з іншими монархами європейськими, які теж відкривали нову Голландію, нову Англію, і вона нову Росію, так би мовити, започатковувала нову Росію. Губернатором Новоросійської губернії стає фаворит Катерини II Григорій Потьомкін. Він починає масову роздачу землі російській знаті. Згідно з планом розселення Новоросійської губернії, ніхто, крім дворян, не має права отримати наділ у власність. Нові власники володіють землями, які раніше належали репресованій козацькій старшині. Друзі, після того, як імперія ліквідувала Січ, історія півдня України фактично була переписана. Майже всі події тих часів мали свої замовні версії викладення і працювали над цими версіями, звісно, російські історики-пропагандисти. Саме так, до речі, з'явився імперський міф про існування поганих козаків, бандитів і пияків. Цей міф створювали для того, аби виправдати в очах іноземців та й власного населення, для чого взагалі було ліквідовувати Січ. У середині 18 століття в світ виходить книга відомого французького філософа, європейської зірки того часу Вольтера, яка має назву «Історія Російської імперії при Петрі Великому». Ця біографія російського імператора швидко стає бестселером і набуває популярності серед імперської знаті та європейських інтелектуалів. Особливу цікавість викликають частини, присвячені українським козакам. Це, можна сказати, Russia Today 18 століття. Тобто це рупор російської пропаганди. Це, мабуть, один із найпотужніших рупорів, тому що були і менші інтелектуали. Він наводить деякі факти, які французам здавалися кумедними. Ну, наприклад, те, що перед козацьким гетьманом несуть кінський хвіст. Мається на увазі один із гетьманських клейнодів Бунчук. Це дійсно кінський хвіст. Але він був у використанні як у поляків, так і турків, і нічого тут такого кумедного немає, тому що ні поляків, ні турків Вольтер не висміює за такий звичай. Він наводить такі факти, які зараз, вони здаються безглуздими, що там козаки не одружувалися, але захоплювали дівчат і інколи мали дітей від своєї сестри чи навіть від своєї доньки, що є повністю абсурдним. Але Вольтер такі факти популяризував. Творіння Вольтера дуже просто пояснити. Він співпрацював із російською владою та отримував від Катерини II щедрі подарунки. Російська пропаганда в Європі працювала не гірше, ніж зараз, а головне – тими ж методами. Я скажу, що субсидії були дуже щедрими. Якщо ми говоримо про європейців, які співпрацювали,
Ви розумієте, Європа на той час не могла дати достатній заробіток людям інтелектуальної праці. Але Вольтер, пішовши на співпрацю з російським урядом, отримав постійно дуже гарне грошове забезпечення. Вольтеру було відправлено посланця, ним був Сергій Олександрович Пушкін. Це родич сонця російської поезії Олександра Пушкіна. І ось цей Сергій Олександрович Пушкін віз з гортки цінного хутра, соболі, чорні і білі лисиці, також цілу колекцію золотих медалей, які друкувалися в Росії з часів Петра І. У 1783 році Ніколя Габріель Леклерк, французький аристократ, філософ і науковець, видає в Парижі зовсім іншу працю про козаків. І це видання викликало справжній скандал. Причому не у Франції, а в Росії. Що ж такого забороненого було в цій книзі? Відповідь на це приховує оригінал примірника Леклерка 18 століття, який зберігається у бібліотеці Інституту східнослов'янських мов та народів у Парижі. Друзі, Ірина Дмитришин є завідувачкою української кафедри в цьому інституті. Вона дуже давно досліджує історію України, популяризує українську культурну, історичну спадщину тут, у Франції. Вона видає дуже багато історичних книжок, перекладає Сергія Жадана, Олега Сенцова. Але сьогодні для нас пані Ірина цікава тим, що вона дуже добре орієнтується у французьких архівах і бібліотеках. Пані Ірина, давайте поговоримо про Леклерка. Це людина, яка жила в Україні, жила в Батурні, яка займалася дослідженнями і яка по поверненні до Франції написала свій опис України. Ця збірка – це його карти і схеми, які присвячені взагалі Російській імперії. Тобто є, звичайно, частина України, але є і Москва, Санкт-Петербург, Сибір і так далі. І що, власне, от у Леклерка зазначено щодо козаків? Леклерк дуже позитивно описує козаків, наполягає на їхньому прагненні до свободи. Тобто Україна є одним з елементів, але це знаково, що він про них згадує і доносить до французів ще раз історію козаччини, історію цього далекого, вільного і волелюбного народу, який, на жаль, опинився у неволі і який, можливо, скористається найпершою нагодою, щоб скинути це ярмо. Книга із назвою «Моральна, політична, цивільна історія давньої та сучасної Росії» і особливо розділ, присвячений козакам, викликали справжній шок у Катерини II та російської знаті. Вони були впевнені, що Леклерк – пригодований француз. Він роками обіймав посаду іноземного члена Російської академії наук і був лікарем сина Катерини II Павла. Але при цьому в своїй книзі Леклерк насмілився критикувати устрій і низький рівень життя в імперії, відсутність прав і свобод. А в питанні козацько-російського конфлікту за землю півдня був на боці козаків. Він пропагував ці ідеї окремішності українців, ідеї української державності, права українців на власну державу. Це все дуже чітко читається в його творі. Робота Леклерка навіть надихнула іншого француза створити унікальну проукраїнську книгу. Видання Жан-Бенуа Шерера «Анали Малоросії» або «Історія запорозьких і українських козаків» 1788 року в 2 томах – це перший західноєвропейський твір, цілком присвячений історії України. Оце новаторство Шерера. Якщо у Леклерка цей трактат вставлений в його історію Росії, то у Шерера це окремий нарис, присвячений суто Україні. Histoire de la Petite Russie, chapitre 1er, notion générale sur l'Ukraine ou la Petite Russie et ses habitants. Історія Малоросії, перша глава, загальні поняття, загальна інформація про Україну або Малоросію і її гетьманів. Україна є дуже родючою країною між Росією і Польщею. Її землі обробляються, вона приносить багато зерна всіх видів, що жителі не знають, що з ним робити. Їхні ріки
становлять дуже привілейовані способи судноплавства і пересування, і також використовуються. У цій країні надзвичайно багато великої рогатої худоби, в лісах повно живності, є риба, мед, віск, дерево, яке вони використовують для будівництва свого житла. Єдине, що їм бракує, це вино і сіль. Бачите, він видав собі француза. Ви знаєте, що вина нема. Вина нема. Отже, Катерина II зуміла забрати землі козаків, але не зуміла знищити їхню історію. Але це було вже неважливо. У 1787-1792 роках відбувалася нова російсько-турецька війна, за результатами якої імператриця приєднує до Росії ще й територію сучасного межиріччя Дністра і Бугу. Це частина Одещини і частина Миколаївщини. Катерина II ставила за мету перетворити південь України на, так би мовити, російські території, такі ж, як і інші корінні губернії, як, наприклад, Курщина, Орловщина. Тобто вона чітко планувала тут побудувати нову Росію. І коли весь південь було захоплено і названо Новоросією, імператриця розпочинає хвилю, так би мовити, заснувань міст на нових територіях, зокрема й Одеси. За офіційною версією, її заснували у 1794 році. Виходить, що всередині 18 століття на території міста були порожні землі. Я приїхав в центр Одеси на Приморський бульвар, щоб поговорити про все це з доктором історичних наук, професором Тарасом Гончаруком. Пане Тарасе, вітаю! Вітаю вас, Андрій. Скажіть, будь ласка, то коли все ж таки була заснована Одеса? Справа в тому, що Одеса, яка до 1795 року, тобто коли формально її заснували, вона ще називалася Хаджибей. В різних версіях Гаджибей, Аджибей, Кочубій або Качебей. А Хаджибей, це татарська назва по факту. Звичайно, що переважно, що стосовно Кочубея, Кочубієва, що стосовно Хаджибея, звичайно, що це слово явно тюркського походження. А коли вже точно згадується як порт Кочубіїв, це 1415 рік. 1415 рік, 15 століття. Друзі, 15 століття. І це по факту на 3 століття від тієї дати, про яку зараз всі говорять. Звичайно. Саме тут, на цьому місці, в центрі Одеси, біля Дюка, і була та фортеця Кочубіїв, яка вперше згадується, цей населений пункт, як порт 1415 року. А де ці розкопки були? Вони просто проходили, я знаю, тут. Ось тут прямо, де ми стоїмо з вами? Тут прямо. Перед війною з Османською імперією Катерина II постійно відправляла шпигунів і розвідників, щоб вони дізнавалися інформацію про військову активність турків. Один із них відвідав тодішній Хаджибей. Це був Іван Ісленєв, поручик Чорного гусарського полку, який як прибув сюди? Під виглядом купця. Цікаво, що ніяких питань до нього не було, бо торгівля була вже жвава, йому дали з собою товар. І він зробив план міста Гаджибея. Російський розвідник, російський офіцер називав цей пункт, це містом. Тут ми можемо побачити і велику пристань на палях, на сваях там написано, і гостинний двір, і там показана казенна хлібопекарня, і велика кількість складів з зерном. І тут, бачите, оце теперішній Приморський бульвар, де ми зараз знаходимося, між двома балками, між військовою балкою і між карантинною балкою. І тут по карантинній балці показано чимало будинків. Це і склади, і казарми Яничар. Бо окремо був будинок Бея Яничарського, він приблизно там, де зараз у нас тепер міськвиконком, і окремо будинок командира над містом. Він же був, до речі, цей командир над містом керівником митниці, і жив він на Митній площі. Тобто там, де зараз в Одесі митниця, там була і османська митниця. Тобто в нас геть нічого не змінюється. Геть нічого не міняється. Вперше офіційно назва Одеса з'явилася в імперському документі указ 27 січня 1795 року серед списку перейменованих міст. Тоді Катерина II не вважала це місто якимось важливим, але у 19 столітті Одеса швидко зростала, на очах перетворюючись в економічно та культурно розвинений мегаполіс.
Згодом вона навіть стала найбільшим містом України з населенням 400 тисяч. Це в 2,5 рази більше, ніж на той час у Києві. Багато хто говорить, і з цим важко сперечати, що все ж таки розквіт Одеси припав на Російську імперію. Але тут чи можемо ми робити такий зв'язок причинно-наслідковий, що саме завдяки Російській імперії ці території отримали бурхливий розвиток? Російська імперія відхопила правобережну Україну, яка на той час була житницею Європи. Це 1793 рік. За рік до того Російська імперія відхопила Одесу. І об'єднання цих територій і дало цей одеський феномен. До того правобережна Україна, це і Київщина, і Волинь, і Поділля, експортували зерно через Гданськ. Уявляєте собі, як далеко це все було здійснювати. Тепер це зерно пішло через Одесу. І от, власне, цей одеський феномен, це був золотий період Одеси, коли і виник цей Приморський бульвар, цей морський фасад. І це все тоді називали Одесу пшеничне місто. Пшеничне місто. Да, і чумаки, які до того займалися сіллю, почали перевозити до Одеси масово зерно. І в добрий рік для торгівлі приходило до більше ніж 500 000 возів зерна. 500 000 возів. А це багато. На ці часи. Звичайно, тоді на той час їх називали вже фури. Фура – це далекобійний віз. Так як зараз. Як зараз, звичайно. Порт Одеси приносив більше половини всіх митних доходів портів Чорного та Азовського морів разом узятих. А ще Одеса збагачувалася завдяки своєму особливому статусу – Порто-Франко. Давайте пояснимо, що це таке. Порто-Франко. Порто-Франко – це зона без митної торгівлі. Duty-free. Так, але яке поширювалось на все місто. Навіщо робити такий великий дюті-фрі? Однією з головних причин існування Порто-Франко у 1817-1858 роках був гострий дефіцит імпортних товарів у імперії та потреба людей з грошима в якісному шопінгу. Поміщики експортували своє зерно, а купити імпортний товар, тобто своїй дружині пошити сукню з імпортної тканини, вони не могли. Вони годували Європу, пробачте. В Європі це головний постачальник, власне, зерна була саме Україна і Одеса. І, звичайно, що вони хотіли натомість щось мати. І це була така, знаєте, кістка, який царський уряд кинув Одесі, але наскільки, тобто негоціантам і поміщикам. Що так, ви зможете поїхати до Одеси і тут собі пошити сукню дружини з імпортної тканини. Московські промисловці, вони ненавиділи одеське Порто-Франко. З одного боку, вони втрачали таким чином ринок самої Одеси, а це вже достатньо велике місто було. А по-друге, вони вважали, що і контрабанда навколо поширюється. І потім Порто-Франко прикрили цю лавочку. Звичайно, вони почали його обмежувати вже з 1823 року. Тобто одеське Порто-Франко закрили на прохання московського купецтва. На той час всім було ясно, що головні вороги – це Петербург, Москва. А потім вони зараз видають, що це завдяки їм, що Одеса розвивалася. Проте є документи, які свідчать, скільки би Росія не намагалася зробити землі півдня своїми, українство тут, однак, не знищити. Це дані перепису населення 1897 року. Південь України було заселено україномовними людьми, тобто українцями, на 60-65%. Росіян було близько 20%, іноземців сумарно приблизно 15%. Новоросів у списку не зазначено взагалі. Погодьтеся, щось не дуже схоже на ісконно руські землі. Перепис 1897 року, він не засвідчив такої національної групи, як новороси. Етнографи не зібрали жодну новоросійську казку. Нам невідомі новоросійські пісні, новоросійські приказки. Це штучне. Як було штучне, так штучне і залишилося. На початку ХХ століття Російська імперія, яку називали в'язницею народів, розпадається. В Києві формується демократична проукраїнська влада – Центральна Рада. І це був надважливий момент в історії України, адже в українців тоді з'являється шанс нарешті здобути незалежну державу. Але владу в Росії захоплюють радикальні комуністи-більшовики під проводом Владимира Леніна. Вождь революції скеровує війська у наступ на Україну. І найзапекліша боротьба точилася за Схід і Південь. Не тільки на полі бою, а й на дипломатичному рівні. Пані Галино, 1917 рік. Як я розумію, Російська імперія розвалюється. І що відбувалося далі? От саме в історії з більшовиками. Більшовики
намагалися захопити всю Україну. Були різні у них методи, як вони цього намагалися досягти. На півдні ми бачимо такий сюжет. На півдні утворюються начебто незалежні радянські республіки. Наприклад, Одеська Радянська Республіка. Далі Радянська Республіка Тавриди в Криму. Далі Донецько-Криворізька Республіка, Миколаївська Республіка, вона називалася Миколаївська трудова комуна і так далі. Отже, ці республіки проголошувалися як незалежні, але радянські. Вони переконували, і Ленін сам переконував, що немає ніякого відношення до цих республік, наче вони взагалі утворені були з власної ініціативи, начебто вони керівництво цих республік не вело ніяких через телеграми. Вони перемовлялися з Леніним, інколи навіть їздили до Леніна. Він все це заперечував, нічого цього нема, да? Їх там нет. Оце от згадаємо 2014 рік, так? Це дуже такі схожі процеси були. Мене просто найбільше дивує в цій історії дійсно ось ці паралелі, про які ви кажете. Тому що це ж те, що ми переживали в 2014 році, коли з'являлися так звані оці ДНР, ЛНР, і те, що відбувається зараз. Просто, знаєте, проходить 100 років, і ми якби просто йдемо по якійсь такій спіралі. Це, так і є. Це ще... І тут дуже важливий момент, я хочу ще сказати, як в умовах цих радянських республік, так і в 2014 році більшовики, а в 2014 році це Путін, говорили про громадянську війну, яка є в Україні. А що, до речі, ви не знаєте, що самі люди, які там жили, от що вони думали? Що могли думати, наприклад, люди під час утворення Одеської Радянської Республіки, якщо більшовики з чого починали? Вони повністю заходили в усі банки, забирали всі гроші, забирали всі коштовності, що там лежали. Далі вони ходили по заможним родинам. Розпочався просто червоний терор. Утворення кожної радянської республіки супроводжувалось червоним терором, так званим. Тобто тисячі людей гинули від рук більшовиків. На вулиці навіть вбивали просто людей, якщо вони йшли і говорили українською мовою. Це був терористичний режим, терористична влада. Щоб дати відсіч більшовикам, Центральна Рада на чолі з Михайлом Грушевським знаходить підтримку західних союзників – Німеччини і Австро-Угорщини. Це сталося під час перемовин у місті Брест-Литовський. Коли розпочалися переговори в Бресті, це були етап переговорів по завершенню Першої світової війни, українська делегація звернулася, приїхала на ці перемовини з проханням захистити Україну від більшовицьких військ. І було підписано окремо договір, був підписаний з більшовиками, окремо був підписаний договір з Україною. Українами, учасниками цих перемов. Да, ага. Да. І за рішенням заходили німецькі, австро-угорські війська на територію України і звільняли їх від більшовицьких військ. Це була перша війна між Україною і радянською Росією. І вона була вдалою. Українці та союзники в березні 1918-го ліквідували південні псевдореспубліки. Тому потім в радянській історіографії завжди говорили про окупацію німцями і австріяками території України. Давайте говорити про сучасність. Давайте уявимо собі, що війська НАТО заходять в Україну і звільняють ці захоплені території від сучасних російських військ. Скажіть, це окупація? Ви хотіли б таку окупацію? Я б хотіла таку окупацію. Хай зараз зайдуть війська НАТО, виженуть із-під Запоріжжя мого рідного, війська російські, да, з території Донбасу і залишаться там, для того, щоб забезпечити порядок. Гарний Ви приклад. хотіли б таку окупацію? Я б хотіла таку окупацію. Більшовиків змусили, вони погодилися визнати Україну і підписати з нею мирний договір. Підготовка до цих перемовин була за часів Центральної Ради. Потім змінюється влада, приходить до влади Скоропадський, і вже самі перемовини були за Скоропадського, але в приміщенні Центральної Ради. Ага, тобто це все в Києві відбувалося? В Києві. В радянську добу ніколи не розповідали про ці перемовини, тому що вони засвідчували, що вже 100 років тому Україна мала суб'єктність, і росіяни були змушені домовлятися. В інтерв'ю київським газетам голова більшовицької делегації Християн Раковський заявляв, цитую,
Ми явились тут тому, щоб усунути всі непорозуміння між Українською державою та Російською Совітською Республікою. Ми твердо заміряємо утворити не тільки нормальні, але й також добросусідські відносини з Україною. Совітська влада не стоятиме ніколи на шляху самовизначення українського народу. Совітська влада не має жодних войовничих намірів. Кінець цитати. Та не дивлячись на всі ці добрі слова, перемовини проходили украй складно. І головною проблемою стало визначення кордонів між новими державами. Ну, це ж не ситуація, яка сьогодні. Кордону-то по факту не було ще з Україною. От як вони визначали, докуди має бути Україна? Якраз на цього і ламалися списи. Російська сторона, вона запропонувала такий метод визначення, як опитування, референдум. А українці говорили: ні, давайте ми підемо за етнічним принципом. Що значить етнічний принцип? Подивимося, які народи, національності заселяють ці території. Дуже цікаво. А це документи, це якась стенограма цього засідання? Так, це стенограма засідання. От що каже Раковський. Почему нельзя дать Одессе устроить свою жизнь так, как она хочет? Пожелает она советскую власть, пожелает она республику, пожелает монархию, значит, пусть будет так, как она хочет. Там имеются украинцы, они не должны этому препятствовать. Ленін руками Раковського штучно затягував перемовини, очікуючи послаблення українських союзників. І дочекався. У Німеччині, яка програла Першу світову війну, в листопаді 1918-го сталася революція. Скориставшись цим, більшовики переходять у наступ і захоплюють Україну. Ніякого національного самовизначення не відбулося. Україна перетворюється на одну із республік у складі нової комуністичної імперії – СРСР. А далі всі факти, які свідчили про справжню історію нашого півдня, буде ретельно вичищено. В Радянському Союзі натомість створять нові міфи і нових героїв для українців. Друзі, у цьому фільмі ми крок за кроком розкриваємо справжню історію нашого українського півдня. Ми вже дізналися, що ті території, які росіяни називають ісконно руськими, до 18 століття були для них абсолютно чужими. А на початку 18 століття, коли Петро І був взятий в полон союзними військами шведів, османів, кримських татар та козаків, Україна була за крок до отримання незалежності. А тепер давайте розберемося з одним з найбільших російських міфів – історією Одеси. Мішка Япончик, чи оце все, що стосується там Одеса, мама, цей такий навколо кримінально, такий антураж Одеси. От він звідки взявся і чому він так потужно тут закріпився в свідомості людей? Ну, на жаль, я сказати, що іноді вигадка, вона краще сприймається. По-перше, легше, а по-друге, часто в вигадку легше вірять, ніж в реальну історію. Не можу сказати, що Одеса була колись таким центром криміналітету. Свого часу, насправді, тут були контрабандисти. Це було пов'язано з тим самим Порто-Франко і взагалі потужним портом. Пізніше вже кримінальна Одеса, вона почала посилюватися, кримінальний елемент. В період вже кризи Одеси, коли не було роботи для тих людей, які прибували до Одеси на відвантаженні того ж самого зерна. Насправді Одеса певною мірою передмістя криміналізується, але далі цей, власне, міф, він значною мірою пов'язаний з російським письменником Купріним. Його таке, мало хто знає, таке оповідання «Образа». Ну там просто позитивний образ одеських бандитів, який потім пішов до Бабеля. Ісаак Бабель воював за більшовиків і навіть служив у їхніх каральних органах під час громадянської війни. Він створив декілька коротких оповідань, головним героєм яких став інший учасник революційних подій в Одесі, більшовик і ватажок бандитів Михайло Винницький, відомий більше як Мішка Япончик. Щоб зробити свого персонажа привабливим, Бабель романтизує героя та перетворює звичайного грабіжника і вбивцю на шляхетного Робін Гуда. Радянська влада підхоплює цей сюжет, великими накладами виходять одеські оповідання Бабеля, створюється успішний у прокаті фільм про винахідливого комуніста-бандита. Навіть сценарій до фільму виходить окремим виданням.
Інші одеські автори, наприклад, Ільф і Петров, Валентин Катаєв та Юрій Олеша, надихнувшись прикладом Бабеля, створюють пантеон таких собі симпатичних злодіїв з Одеси, серед яких Остап Бендер і Сонька Золота-Ручка. Одеса бандитська все-таки, вона, знаєте, трішки така вона в дусі оперети скоріше. Вона про таких добрих, веселих одеських бандитів. Звичайно, важко все повірити. Так само, як свого часу хтось там з критиків казав, ну де ви бачили в реалі такого Остапа Бендера, щоб кримінальна людина була такою позитивною. У 1991 році Україна здобуває незалежність. Але імперські та совєтські міфи довгий час чудово уживатимуться один із одним у житті українців. Я ще коли вчився на початку 90-х років, я пам'ятаю, що нам пояснювали, коли ми питали, що ж було на цій території. Тобто дослідити хотілося б, що ж було до Російської імперії. Пояснювалось, нічого не було, була от така от трава, от большая, і все. Це ж пам'ятники зроблені вже в незалежній Україні. Це Катерині II і Суворову. І, власне, ми казали, що Катерина II, яка тут зовсім не була, звичайно, засновницею Одеси не є. І ці імперські символи пішли. Чому, наприклад, от там про Мішку Япончика, ну там кого не запитаєш, знають всі. А от про те, що, наприклад, тут зерном торгували, ну такі очевидні речі. Да? От чомусь ця історія абсолютно не має ніякого поширення. Ну, цьому сприяла значною мірою екскурсії Одеса бандитська. Але на сьогодні насправді вже виправляється цей такий перегин в бік кримінальної Одеси, тобто в історії кримінальної Одеси, бо з'являються десятки нових екскурсій. Я дивлюсь, екскурсоводи навіть часто і починають з того, що, пробачте, Одеса – це не бандитська вона, це Одеса – це місто, знов-таки експорт, не експорту зерна, що Одеса – це місто вчених, Одеса – це місто письменників, Одеса – це місто митців дуже потужних. Одеса є театральна, тобто Одеса є багатонаціональна, як будь-який нормальний порт. У 2022 році на території Великого Лугу знову сталася велика трагедія. Цього разу також скоєна руками росіян. Вони підірвали Каховську ГЕС, розлилася вода. 16 тисяч людей опинилися в зоні лиха, десятки населених пунктів було затоплено. Тепер вода зійшла, і територія Козацького Великого Лугу повністю відкрита для досліджень. У тому числі й залишки легендарної Покровської церкви Нової Січі, яку пограбувала Катерина II. І дуже символічно, що саме в цих місцях проходить сучасна лінія фронту між українцями та росіянами. У всякому разі, якщо ми згадаємо слова нашого гімну, і останні слова, які зазвичай звучать, і покажемо, що ми браття козацького роду, то це саме була та історія, яка створила умови для відчуття українців як нації, яка потребує своєї держави. І оця от козацька історія, козацька республіка, яка не змогла дооформитися в повноцінну державу, вона тим не менш вона завдала дуже потужний поштовх демократичним відчуттям українців до сьогоднішнього дня. Росіянам завжди був потрібен південь України з його багатою античною історією. І недарма зараз росіяни вивозять фурами з окупованих південних міст архіви і музейні експонати. Росіянам потрібен вихід до Чорного моря з його портами, через які можна вести торгівлю та мати від цього надприбутки. Їм потрібні ресурси півдня, передусім зерно, яке щедро росте на нашій землі. Ну і звісно, це вихід до Криму, стратегічно важливого регіону і передусім ідеологічно. Але що значить південь для нас, українців? Для нас це історична спадщина, яка тягнеться понад тисячоліття. Це частина історії Київської Русі, Козаччини, Кримського ханства. Це історія, де ми є частиною європейської цивілізації. Український південь – невід'ємна частина нашої української ідентичності.